Волейбольний клуб «Хімік» усе ж зіграє в Лізі чемпіонів. Раніше участь южненців у турнірі була під сумнівом через проблеми з фінансуванням Одеського припортового заводу. На попередньому етапі міжнародних змагань чемпіонка України зустрінуться з хорватським клубом «Ладість». Перший матч відбудеться 8-10 жовтня в Загребі. Гра відповідь 15-17 жовтня. У минулому сезоні «Ладість» не програла в чемпіонаті Хорватії жодної гри. Причому і на попередньому етапі, і у фінальному. Та в підсумку стала переможцями першості.